Отже, дуже вдалий, як на мене, виявився дизайн 4-го покоління. Дуже класна решітка радіатора, великий значок. Дуже круті денні ходові вогні, які виділяють машину серед потоку. В нашій версії комплектації вона взагалі особлива, так як маємо, бачите, LED-фари, дві лінзи, які реально круто світять. Ми маємо радар, так званий Дістронік, який визначає впереді йдущу машину, може доганяти її, гальмувати сама машина може. Ну, тобто такі функція адаптивний круїз-контроль, скажімо так. Ось є велика камера, яка за тим всім слідкує. І є в нас проекція теж. Переднього парктроніка немає. Машина приїхала на зимових сталюках. Це так звані структурні диски. Резина доволі, я би сказав, в класному стані. Це в нас є рік. Не бачу я року. Але виглядає дуже-дуже свіжою резина. 17-й рік, напевно, не пізніше. Не раніше, вірніше, випущена. Хороший протектор ще. Але увага! Ззаді ми маємо бонус. Ми маємо комплект літніх коліс на 16-х також дисках легкосплавних. Ззаді стандартно парктронік. Ось як виглядають стояночні вогні. Вони зараз сонце не дуже видно, але теж дуже класно. Ось це от дизайнерське все світить. Дуже вдалий дизайн. Мені подобається. Машина виглядає шикарно. Давайте будемо дивитися всередину і щось вам показувати. Отже, я переднє сидіння налаштував під себе, як під водія. Тепер давайте глянемо, як тут справи з місцем ззаду. Я сижу, коліна не впираються ще доволі зручно. Підлокітник, от підголовник, вірніше, нормально налаштований на голову. Оця от боковина не давить. Абсолютно нормально можна їхати. Так виглядає робоче місце водія. Все, як на мене, доволі зручно. Тут ззаді нам, я вам ще покажу хіба стан салону. Ну, дивіться. Просто шикарно. Ніяких потертостей, ніяких там, ну, взагалі нюансів немає. Пластик ідеальний, він якась малесенька царапинка. Сидіння просто ідеальні. І це все, нагадаю, машина має 206 тисяч пробігу. Давайте сідаємо на місце водія. Отже, також тут нічого не затерто, тільки отакий збруд, ручка в ідеалі, отакі от декоративні елементи під алюміній. І ось так виглядає місце водія. Що ми тут маємо? Вже великий 7-дюймовий монітор, який дозволяє нам, він сенсорний, звісно, дозволяє керувати різними режимами, он спорт, комфорт і такого роду, ну, особливий, це щось своє. Ось комфорт. І, як ви замітили, нас одразу при виборі тих режимів міняється ось підсвітка. Підсвітка, яка отут є. Бачите, синеньке таке. Вибираємо, наприклад, спорт. І воно у нас зараз поміняється на червоний колір. Ну-ка, спорт. Ні, тут не запрограмовано, мабуть, бо в деяких варіантах підсвітка міняється, трошки тахометр стає інший. Ну, давайте зараз глянемо. Ось нейтральний, воно таке взагалі ледве видно, оранжеве. А ось є режим такий, і воно там таке червонувате, чи фіолетове навіть, фіолетове. Ну це, я так розумію, під настрій, оце собі повністю все можна налаштовувати. Давайте виберемо спорт і подивимось, що в нас є. Особливості, керування на кермі, мультикермо. Круїз, все стандартно, ми знаємо з першого покоління. Ось ця кнопочка в нас, це є так званий помічник або асистент, який дозволяє виставляти круїз-контроль таким чином, щоб впереді йдуща машина, або ми слідкували чітко за нею,
Якщо вона буде там, наприклад, відриватися, машина наша буде теж набирати швидкість, це адаптивний круїз-контроль. Тут стандартно керування телефоном, керування станціями, я так розумію, ну, тобто бортовий комп'ютер, от, можемо переключати ось цими клавішами. Ну і кермо вже таке стало оновлене, більш таке, як на мене, зручніше. Тут стандартно мультимедіа керування і стандартна ручка поворота. Тут ми не маємо ніяких органів управління в нашій комплектації. Ось що ви бачите, візуалізацію швидкості на цей екран, на проективний екран. Тут ми маємо мультимедіа, повністю вся USB-шки дві, SD-карта, розетка 12 вольт, 12 вольт розетка і ручка КПП. Дивіться, 206 тисяч пробігу, нічого не витерто, все, ну, все в ідеалі. Підстаканники отакі цікаві, які тримають стаканчики і закриваються. Сидіння просто бомба, ідеальні, ніяких протертостей, нічого. Бардачок, якісь там папери. От є оригінальна книжечка Рено. Тут різна документація. Дивимось ось ті декоративні такі алюмінієві накладки, які я вам показував. Ручки теж під алюміній. Все в ідеалі. Жодного пошкодження, жодних моментів. Ну, я не вірив. Скажімо, не то, що не вірив, може так машина виглядати на 206 тисяч пробігу. Це факт, тут жодних моментів. Хіба крутили вперед, не знаю, ні, то жарт. Тут пробіг оригінальний, так як машина з аукціону. По мультиклімі працює, підігрів сидінь, ви бачите, ми маємо ось. По цьому монітору. Панель одна з боку сенсорна, можна там гучність додати, можна збавити. Оце у нас, бачите, є сигнал зміни полоси, налаштування різні оцього адаптивного нашого помічника. Сигнал перевищення скорості, швидкості автоматично дальні буде включатися, ну, тобто такі моменти. Оце у нас різні, скажімо, види налаштування оцього проекційного дисплея. Далі вертаємося на домашню. Як планшетом собі просто все переключаємо. Звісно, є навігація. Не знаю, наскільки вона оновлена. Я думаю, що ще оновиться, так як тут AirLink. І що тут у нас ще? І годинник. Класичний годинник. В принципі, давайте тепер ще заглянемо під капотку, як тут, що тут. І будемо закінчувати. Отже, підкапотка. У нас стандартна для 1.5 двигуна, нічого не міняється, тільки тут оце от патрубок повітряного фільтра, я так розумію, він трошки інший. Все решта, ну і відкривання капота. Бачите, все в оригіналі, нічого в нас не крутилося, не робилося. Антифриз в нормі, двигун працює чітко, рівно, аналогічно тут, все оригінал. Ну, нема зауважень. Жодних підтікань, жодних моментів. Машинка в ідеалі на свій пробіг. Щось тут у нас відмічено. У 2018 році пробіг був 131 тисяча. Тобто 35 тисяч в рік, 40 твердо машинка катала. Та ні, більш. У нас 2016 року, ну, трохи катала, але це швидше за все трасовий пробіг. Чудовий автомобіль, нема жодних зауважень. От давайте подивимось ще салон. Оце сидіння водія. Воно чуть-чуть має мінімальні такі от потріщини, але 206 пробігу, боковинка не витерта. Ось, чистенько все. Комплект оригінальних килимків. Є педалі, ну і то не показник, але вони теж хороші. От ця от декоративна підсвітка, про яку я говорив, яка міняє кольори. Електроручник. Давайте пасажирські глянемо ще сидіння і будемо закінчувати. Прошу. Просто ідеальний стан машини. Сидіння нічого не подерто. Все класно. Все суперово.
Що ж, друзі, ми ставимо машинку на місце, і так як документи в брокера, воно розмитнюється. Сьогодні, я маю надію, до вечора будуть документи, і даний автомобіль поїде в місто Харків. Там мої друзі будуть користуватися ним. Відповідно, це вже не перша машина туди. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Ви підпишетесь на канал, поставите лайк такому чудовому, класному автомобілю. І я маю велику надію, що четверте покоління Меганів теж буде, можна сміло назвати, народним авто, так як, яке, скажімо, таке звання заслужило третє покоління Меганів. Воно вже стало значно, я би сказав, класніше четверте, значно таке ефектніше. Відповідно, от станемо зараз поруч з третім Меганом, і все буде ясно. Нагадую, не забудьте підписатися на мій канал, поставити палець догори, дзвіночок натиснути, щоб ви не пропустили наступні відео. Всім до нових зустрічей і побачимося!